Спокій та зелень. Зазвичай Рівне у туристів асоціюється саме із цим. Та активісти б'ють на сполох. З кожним роком кількість зелених насаджень зменшується. А все тому, що міськими деревами опікуються люди, які нічого не тямлять у догляді за ними. Дерева були обрізані раніше, видно, і неправильно обрізані, догляд за ними належним чином не вівся, і вони руйнуються. І всі претензії рівненські активісти направляють Тресту зеленого господарства, яке, за їхніми словами, зобов'язане якісно займатися доглядом за деревами. У директора комунального підприємства своя правда. Мовляв, не за всі зелені насадження у Рівному відповідають саме вони. Прибудинкові території зараз створені ОСББ, управлінські компанії і так далі, вони не завжди є балансоутримачі, але згідно правил благоустрою міста Рівного, згідно закону про благоустрій населених пунктів України, вони є відповідальні за утримання прибудинкової території. Активісти додають, неправильне поводження із зеленими насадженнями – це біда не лише Рівного, а й інших міст України. Поступово, колись квітучі та тінисті, вони перетворюються у задушливо асфальтні. Здається, що нібито дерево тепер нікому не загрожує, але насправді ніяких функцій дерева воно теж після цього всього вже не виконує і відмирає на протязі 2-5 років, ну рідко 7. От, потім там його забирають, пень викорчовувати є дуже важка робота, зазвичай її ніхто не робить, спеціального устаткування для цього немає і там поселяється парковка. Тому рівненські активісти зареєстрували на сайті Рівненської міської ради петицію. Мовляв, у обласному центрі потрібно запровадити культуру поводження із зеленими насадженнями. Зокрема, варто навчити відповідних людей правильно висаджувати дерева, доглядати за ними, вести облік і, якщо потрібно, то згідно правил ліквідовувати. Чиновники ж вважають, що ситуація із зеленими насадженнями у Рівному не є критичною, є і нагальніші проблеми. Обрізання не можна зупиняти так, як ми пишемо або пропозиції вносимо, зупиняти його радикально, тому що виникають проблеми і проїздів, виникають проблеми безпеки руху і так далі, тому що місто живе всіма артеріями, не тільки одною, зеленими насадженнями. В результаті учасники круглого столу зійшлися на тому, що до питання зелених насаджень у Рівному, зокрема їхнього обліку, потрібно підходити розумно, не поспішаючи, вивчити всі нюанси. А тому вирішили створити спеціальну комісію, куди зможуть увійти усі небайдужі до питання озеленення Рівного. Вікторія Петренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.